Добрий день, шановне товариство. Я дякую всім, хто прийшов на сьогоднішню прес-конференцію. На початку прес-конференції я хотів би представити її учасників. Сергій Коваленко, відомий український письменник, довірена особа кандидата по мажоритарному 118 округу Дмитра Снєрьова. Тарас Боднар, голова громадського об'єднання «Поклик нації». І Ярослав Бакай, заступник голови громадського об'єднання «Поклик нації». Відповідно, ваш Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Я хотів би сьогодні презентувати свою передвиборчу програму як кандидата по 118-му Вичаківському виборчому округу і, відповідно, пояснити сам факт присутності мене на цьому виборчому округу. Причини, які спонукали мене висунутися саме по 118 округу, це, по-перше, я хотів зламати ті штучні стереотипи, коли, скажімо, голосують тільки за свою людину, не в залежності від її якихось якостей ділових чи політичних переконань. Байдуже, яка людина, головне, що він мешканець певного регіону. На жаль, цей момент існує як в Донбасі, так відповідно і на Галичині. Тому саме присутність націоналіста з Луганська мала показати про те, що, скажімо, я буду пропагувати і доносити до... Я не буду пропагувати, я вбачаюсь, я хотів би донести той момент, скажімо, саме існування націоналістичної організації на Луганщині, показати її боротьбу, показати певні досягнення, поділитися успіхами. Відповідно до цього я хотів би звернутися до своїх потенційних виборців. З 2006 року я очолював Всеукраїнське Луганське об'єднання, Луганську обласну організацію Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Починаючи з 2006 року, був активний період будівництва націоналістичної організації. У 2010 році за певних ідеологічних розбіжностей з керівництвом Всеукраїнського об'єднання «Свобода» я вийшов з лав цієї організації. 2011-го почалося будівництво нової націоналістичної структури, це громадська ініціатива «Права справа». Які досягнення, які успіхи? Починаючи з 2006 року, ми позиціонували себе як активна політична сила, яка сповідує наступальний момент націоналізму. Тобто ми не пропагували якісь гасла, ми доходили до виборців з певними ідеями і певними справами. Починаючи з 2006 року, націоналістичне об'єднання стало на заваді всіх проросійських сил, які існували на Луганщині. Тобто ми не допустили встановлення пам'ятника жертвам УНУПА, який фактично простояв тільки одну добу, він був демонтований. Луганське єдине місто, де не встановлений пам'ятник Катерині ІІ, це велике досягнення саме націоналістичних сил Луганщини, які перешкодили планам проросійських сил встановлення пам'ятника Катерині ІІ. Хоча на ці моменти були виділені урядом Москви і саме паном Лужковим 7 мільйонів гривень. Відповідно, що гроші були луганською владою отримані, але далі цього не пішло. Націоналісти стали на заваді. Це є велика перемога націоналістичних сил. Тобто ми показали те, що націоналізм на Луганщині є дієвою силою, з якою варто рахуватися. І такою силою, яка може протистояти будь-яким, скажімо, українофобним намірам діючої влади. По-друге, на луганські націоналісти не дали перетворити Луганську область на край війська Донського. Ми заблокували в'їзд атамана Всевеликого війська Донського, який мав наміри створення на теренах Луганщини саме цього військового округу, який безпосередньо підпорядкований президенту Росії Володимиру Путіну. З акції прямої дії ми можемо ще показати такий момент, що по Луганщині вперше були демонтовані пам'ятники Володимиру Леніну. У 2008 році саме єдине перше на Луганщині, єдине, я хотів би сказати, що по всій Україні в Луганському місті Рубіжному пам'ятник був демонтований за допомогою вибухового пристрою. Тобто задовго до відомих подій на Бессарабці, коли відомий націоналіста Миколи Коханівським був кувадо пошкоджено пам'ятник Леніна, ми, ну, скажімо так, запропонували той момент
активної протидії комуністичному впливу. У 2010 році я виходив з позовом, коли було прийнято відповідний указ пана Януковича про скасування звання Героя Бандери, Героя України Степанові Бандері. Тоді я вийшов в Донецький суд апеляційний і, ну, відповідно, з відповідним позовом. На жаль, цей позов не був підтриманий Всеукраїнським об'єднанням свободи. Більше того, другий, скажімо, апеляційний момент, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не підтримала його подання. У 2011 році мною був поданий позов щодо визнання недійсними вішеннями червоних прапорів над будівлями луганських обласних установ. Позов був складений таким чином, що навіть враховуючи весь замовний характер Луганської судової гілки влади, ми прекрасно знали, що позов буде програний, судова гілка влади продемонструє наочне своє політичне, скажімо, уподобання. Але таким чином був складений судовий позов, що в 2012 році, тобто червоних прапорів на будівлях практично не висіло. Тобто ми запобігли цьому червоні ці істерії. У 2011 році подається мій позов щодо визнання недійсними рішення Луганської обласної ради про регіональний статус російської мови, але, на жаль, знов-таки, скажімо, в той самий день подається позов від Української народної партії, яка фактично нівелює цей позов і зводить на нівець. Тобто позов був розглянутий від однієї сили. На свій позов я не отримав навіть повістки якогось продовження. У 2012 році ми продовжуємо певні націозахисні акції. Нам вдається притягнути до кримінальної відповідальності директора Лисичанського шклозаводу, який був винен в дорожньо-транспортній пригоді, коли загинули троє людей. Перший по Україні, тобто людина такого, депутат Луганської обласної ради від партії регіонів, людина пана Бойка, був притягнений до реальної кримінальної відповідальності. Це на теренах Луганської області. Ми, скажімо, протидіяли моменту наступу на українські навчальні заклади. Нам вдалося відстояти навчання в Рубіжанській середній гімназії, українській гімназії. Ми протистояли закриттю української школи в місті Лисичанську. Відновили, скажімо так, і зробили, я знов-таки хотів би підкреслити, щоб ви зрозуміли, на теренах Луганщини мені вдалося побудувати дитячий оздоровчий табір. На жаль, через певний тиск політичних сил і політичні уподобання місцевої влади нам його не вдалося запустити. Ми єдина була політична сила націоналістична, яка взяла фактично під свій захист Українську православну церкву Київського патріархату і відновили роботу відповідно самої патріархії, побудувавши два храми, два для Української церкви. Останнім досягненням можна дорахувати зняття з нашої подачі, тобто ми зібрали певну кількість документів митрополита архієпископа Луганської єпархії Московської православної церкви. Тобто націоналісти знов продемонстрували, що вони мають реальний вплив не тільки на світське життя, але й на релігійне. Пан Іонікій був відомий своїми українофобними настроями, людина, яка вогнем і мечем випалювала все українське на теренах Луганщини. Тобто, начебто, людина духовна, духовного сану, але такої протидії, як від нього, ми не очікували навіть від регіоналів. До наших досягнень можна ще додати відкриття кількох українських бібліотек власних коштів на теренах Луганщини. Це ті моменти, які, тобто, ми хотіли показати, що українська справа і українці є дієвою силою не тільки, скажімо, ну, на Галичині чи Центральній Україні, але і на Донбасі. Тобто ті нашарування і штучні міфи, що Донбас – це суто російський край, який голосує виключно за єдину партію, партію регіонів, є неправдиві. В Луганську так само є українці, які відстоюють своїми конкретними справами українську ідею і більше того, плекають українську ідею і
роблять це можливо для її розвитку. Тому оцей момент, скажімо, діяльності нашої ми хотіли і донести до львівських виборців, показати, що не тільки гасла можна пропагувати і українською ідеєю. Одна справа, скажімо, вийти до пам'ятника Бандери і закликати перепливти Дніпро і побороти синьо-жовту банду, виконати її. Інша справа в Луганську боротися конкретними справами з цією синьо-жовтою бандою. Ми так і не дочекавшись того моменту, поки бандерівська армія перепливе Дніпро, тобто зробили відповідний крок на зустріч вам. Ми самі перейшли Дніпро і прийшли сьогодні у Львів, показали, що є націоналістичні сили на сході України, що ця заява є суто дурнуватою заявою, яка фактично заганяє, скажімо, всеукраїнське об'єднання, ставить під сумнів його всеукраїнський статус. Тут з одного боку або, скажімо так, ті осередки всеукраїнського об'єднання «Свобода», які є на сході Центральній Україні, вони не є бандерівськими і не сповідують цю ідеологію. Або ж все ж таки відповідно, момент такий, що націоналістична ідеологія притаманна лише трьом областям, Галицьким областям. Тобто, от саме наша поява і мала спростувати той момент, тож точне не шарування. Тепер до основного, скажімо, я хотів би основні моменти своєї біографії вам подати. Народився я в 1971 році. Моя мама Писаренко Людмила Іванівна з Хмельницької області. Тобто завдяки моїй мамі України, українці, я зберіг те національне коріння, яке притаманне мені як українцю. Я нащадок шляхетного українського козацького давнього роду. Мама мого тата Снірьова, українка Козоріс. Тато мій народився на Сіверщині, в районі, який в 1937 році був переданий Росії. Подароване фактично. Тобто я маю українське коріння. Моя дружина Світлана Швачко, нащадок запорізького роду, славного запорізького роду Швачків. Це перші колонізатори, українці саме на Донбасі. Вони заснували перші зимовники Булаховку саме на теренах Луганської області. Тому відповідно, я виховувався в національних традиціях. Я знав, що мої пращури шаблею в руках захищали над українські традиції, українську історію, українські надбання. У мене ніколи не було сумніву, якого я роду. З 1988 року я в національному русі. Спочатку я очолював, був активним учасником меморіалу. Товариства ми вишукували місця масових розстрілів сталінських репресій. Тоді, в 1989 році, коли ми знайшли масове поховання жертв сталінських репресій, була перша спроба порушити проти мене кримінальну справу за саме ту знахідку. Єдине втручання народних депутатів на той час Радянського Союзу Юрія Чекачихіна і відповідно поета Євгена Євтушенка припинила якусь судову розправу над учасниками, над нами, над активістами товариства «Меморіал». До 99-го року я очолюю студентські страйки по Луганській області, очолюю студентське братство. З 92-го року, 93-го року, коли Україна вже стала незалежною, тобто я приймаю рішення піти в приватний бізнес. Бо я тоді зрозумів, що фактично Україна відбулася як незалежна держава, тому краще моя присутність буде створити економічні ті умови для процвітання України. У 2001 році я повертаюся до активної політичної діяльності, беручи участь в акції «Україна без кучми». Відповідно, 2004 рік – це помаранчева революція. І в 2006 році, зрозумівши, що помаранчеві партії, скажімо, демоліберальні партії не несуть нічого гарного українському народу, це тільки гасла і фактична зрада тих ідей Майдану, за які ми боролися, виникає ідея створення на теренах Луганщини націоналістичної партії. З 2006 року, тобто я був першою людиною осередків «Свободи», та й взагалі націоналістичний рух як такий на Луганщині не був представлений. З 2006 року починається активне будівництво, партійне будівництво.
І до 2010 року Луганська обласна організація є була однією з потужних націоналістичних організацій, не тільки Сходу, це центру України. Вона налічувала 10 районних організацій міських, чисельність була більше 200 чоловік. У 2010 році, як я вже казав, були певні ідеологічні розбіжності. Починаючи, початок цих розбіжностей має ще своє коріння у 2008 році, коли під час російсько-грузинського конфлікту збройного, не дочекавшись реакції відповідно від керівництва Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми заявляємо рішучий протест проти російської анексії, агресії проти незалежної держави Грузія. І починаємо формування добровільчих загонів. Керівництво Всеукраїнського об'єднання «Свобода» нас звинувачує тоді у найманстві, і я отримую перші догани. Хоча, ну яке найманство, вибачте, я їхав воювати з москалями. Тобто люди, але на думку керівництва «Свободи», тобто такі дії могли поставити партію на момент, скажімо, зняття її з юридичної реєстрації. Тобто фактично політична діяльність зводиться до гасел. Другий момент, який викликає, тобто я відразу хотів би ще перейти до того моменту, я знаю, що ваші запитання, 2009 рік, це вибух, як я вже казав, підрив пам'ятника Леніну. Коли, не отримавши юридичної чи якогось будь-якого захисту з боку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми знов-таки, я беру на себе персональну відповідальність. Людина, яка здійснила цей, скажімо, підрив, була арештована. Але завдяки нашому політичному втручанню, тому що я взяв на себе персональну відповідальність за цю акцію, людина отримала лише 3,5 роки умовно. Тобто це був момент, який, скажімо так, ну, з того моменту почалися певні розбіжності з керівництвом «Свободи». Тепер до моменту, з чим ми приїхали. Момент моєї політичної програми, що ми будемо презентувати. Я виступаю за повернення Україні ядерного статусу. Це основний момент, якщо буде, я буду обраним депутатом Верховної Ради України. Перше питання, яке буде піднято, це повернення державі України ядерного статусу, статусу ядерної держави. Я був розробником ядерної програми у Всеукраїнському об'єднанні «Свобода». Тобто ядерний цикл, як такий, має бути повністю відновлений. У нас є свої розробки в цьому плані. Це достатньо 5 років і головне політичне волі, щоб повернути Україну в число ядерних держав, учасників ядерного клубу. Друге питання, яке буде підняте, відповідно, це те, що я буду лобіювати прийняття закону про повернення історичних територій України. На жаль, сьогодні території України – це 650 кілометрів, тобто 1000 кілометрів, 350 тисяч кілометрів історичних територій України втрачені. Завдяки, скажімо, ну, певним моментам. Тому буде прийнято закон про, скажімо, встановлення, повернення, сам механізм, як буде відбуватися. Другий момент – це прийняття закону на державній рівні підтримки діаспорних організацій і об'єднань українців відповідно за кордоном, в першу чергу в Росії, щоб створити умови саме от українізації тих історичних земель, які знаходяться поза межами України. У нас є певні моменти в цьому напрацюванні. Ми, скажімо, 5 років займалися цією проблематикою саме по Воронежі, Білгородській області. Основний момент, ще на чому буде зроблений наголос, це, скажімо, те, що Україна має, якщо вона дійсно позиціонує себе як позаблокова держава, мусить мати відповідне фінансування для реформування як військового флоту, так і відповідно армії. Відповідно, що я буду виступати за збільшення кількості Збройних сил і зменшення навпаки формувань Міністерства внутрішніх справ. На жаль, сьогодні Україна має 850 тисяч міліціянтів, лише 230 тисяч військових. Тобто фактично Україна сьогодні є поліцейською державою, яка розглядає основну загрозу своєї територіальній цілісності не за кордоном, а відповідно зсередини. Ну, більш детально про свою передвиборчу програму я хотів би, щоб пан Сергій Коваленко доповів.
Так, будь ласка. Так, прошу. На сході, зокрема, на Луганщині. Так. І фактично з ваших слів виходить, що ви чи не єдина сила, яка займається, не знаю, представленням, захистом українського саме в тому регіоні. Чому тоді ви балотуєтесь тут? Чи не резонніше балотуватися на Луганщині? Можливо, там є потреба саме в таких кандидатах, націоналістичних кандидатах? Можливо, там є виборець, який готовий за них голосувати? Там є виборець, який готовий за них голосувати. Я відповім на ваше запитання. Ми виходили, тобто те, що ми виходили на об'єднану опозицію з відповідною пропозицією віддати нам третину мандатів. Взагалі 12 округів по Луганській області. Тобто ми чітко поставили на форумі об'єднаної опозиції свою вимогу. Розуміючи, що Луганщина є непрохідною для об'єднаної опозиції, тобто ми пропонували, дайте націоналістам третину округів, 4 округи. Ми готові накрити їх своїми спостерігачами, відповідно забезпечити виборчий процес і не дати можливості сфальсифікувати партії регіонів саме виборчий момент виборчих перегонів. На жаль, опозиція не погодилася з нами, тим більше, що очолює штаб об'єднаної опозиції така собі пані Вірігіна, яка до цього була прес-секретарем Наталі Королевської. Погодьтеся, доволі дивне, коли Королевську виключають з бюту за співпрацю з партією регіонів, а Луганську обласну організацію «Батьківщину» очолює людина, яка є, відповідно, її колишнім прес-секретарем, тобто її людина. Тому фактично бюти опозиція зведена до формату кишенькової. Реальної протидії чи протистояння з партії регіонів немає. Більше того, я мав балотуватися по 104-му округу, там, де йде людина пана Єфремова. Тобто це найбільш такий округ зомбований, скажімо так. Але, наскільки мені відомо, були кулуарні перемовини з лідерами місцевої опозиції, щоб не допустити саме моєї участі у виборчому процесі. Тобто єдиним кандидатом, яким представлений по Луганській області, якого відповідно ми будемо, нам вдалося все-таки змусити опозицію на наші вимоги, це журналіст Олег Перетяка, який, його показали, що він, я розумію, чому погодилися, бо не було прямої прив'язки до націоналістичного середовища. Тобто нам кинули кістку просто, щоб ми замовчали і не створювали якогось певного дисонансу. Ну і з іншого боку, йти, скажімо, коли погоджені округи з опозицією, мене б звинувачили в тому, що я відтягую голоси від опозиції. Тому, щоб не йти на цей штучний конфлікт, і було вирішено, відповідно, балотуватися по Львовському 118-му мажоритарному округу. Ви вважаєте, що у Львові у вас є реальні шанси пройти? Я не вважаю, поганий той жовнір, який не хоче бути генералом. То я ще раз, відповідаючи на своє запитання, основне нам донести ту правду, той момент, що націоналістичне середовище, воно присутнє і на теренах Луганщини. Воно не є штучним, воно є дієвим. Воно є агресивним, воно є продуктивним, тобто воно продуктує якісь ідеї, і воно їх спроможне захищати. Це Донбас, це не є територія, яка підпорядкована тільки партії регіонів. Оце є основний момент. Нам треба показати свої досягнення, зламати той стереотип, який є у львів'ян. Що Донбас не тільки у львів'ян, що Донбас – це русифікована, зомбована область. Тобто, згідно статистики, 68% мешканців Луганської області – це етнічні українці. Інше питання. Ми приїхали до вас по допомогу. Нам потрібна ваша моральна допомога. Тобто, ми приїхали до вас сказати, хлопці, нам потрібна реальна допомога. Якщо буде представлена людина в парламенті, я вам назвав ті конкретні приклади роботи. Це не те, що там, скажімо, я ще раз повторюсь, це не гасла, це є конкретна робота. Якщо ми навіть в умовах жорсткого протистояння змогли досягнути певних успіхів, то, відповідно, маючи мандат депутата Верховної Ради, я буду на інших вже рівні відстоювати права українців. Прошу. Так, будь ласка. Дякую.
Дмитро, а чому ви, власне, вибрали 118 округ, і чи випадково це, оскільки вашим суперником буде Юрій Михальчишин? Знаєте, по-перше, таке дякую, що ці запитання, я не хотів піднімати цю тему. Я після Луганська, коли, скажімо, ми зрозуміли, що не будемо представлені по Луганській області, я мав балотуватися по 38-му виборчому окрузі, це місто Новомосковське. Дніпропетровській області. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» висувало там людину, є така пані Шилова, це колишня заступник Дніпропетровської обласної ради, член партії регіонів. Відповідно, що ми мали заблокувати цю кандидатуру. Я приїхав в Новомосков, Січеслав, Дніпропетровськ, тобто провели збори громадських організацій, повідомили Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Або ви знімаєте кандидатуру регіонала, бо це є взагалі наруга просто, плювок. Яке відношення має член партії регіонів до націоналістичного об'єднання? Або ми будемо висуватися відповідно по цьому окрузі. «Свобода» зняла кандидатуру, це є наше досягнення. Тобто, інший округ, який ми розглядали, це Тернопіль. В Тернополі так само, «Свобода», ми отримали інформацію про те, що «Свобода» висуває, йде на порушення домовленості з кодом, і відповідно, замість двох мажоритарних округів, вони висувають кандидатури по всіх п'яти мажоритарних округів. Так само от ми з паном Тарасом, присутніми тут людьми, виїхали, провели семінар в Тернополі, провели збори, і так само вийшли на мас-медіа і повідомили, що в разі, якщо «Свобода» піде на порушення домовленості з кодом, відповідно, я буду висуватися по Тернопільським, по місту Тернополя, аби заблокувати саму можливість порушення тих домовленостей. «Свобода» зняла знову з всіх своїх п'яти кандидатів. Зараз йде пан Кайда і йде пан Головко. По Івано-Франківську у нас представлений Тарас Боднар. Більше того, я вам скажу, він сам розповість і дасть оцінку всім моментам. По Івано-Франківську ми висуваємо організація Тараса Боднара, дружня нам організація, висуває трьох кандидатів мажоритарників. «Свобода» висуває двох. Тобто фактично Франківськ ми контролюємо. Відповідно, що стало питання, якщо не Тернопіль, не Франківськ, залишається тільки місто Львів. Відповідно, висунулося по 118 округу. Прошу. Пане Дмитре, у мене також до вас запитання. От ви, на ваше твердження виникає певний когнітивний дисонанс. Тобто прошу. В Луганській області вам опозиція не дозволила висуватися і з такої змоги позбавила, але у Львові ви висуваєте свою кандидатуру. Хоча тут по кожному округу є кандидат, узгоджений від об'єднаної опозиції, і це про це чітко заявлено у всіх мас-медіа і абсолютно всюди. Тобто логічне пояснення є цьому? Жодного дисонансу в цьому немає. Вчора була заява відповідно керівників коду, по 118 округу немає узгодженого кандидата від опозиції. Чим ви можете ознайомитися з цією заявою? Вчора вона була чітко оприлюднена, там названо 6 округів, де йдуть саме узгоджені кандидати від опозиції. Назвіть автора заяви, дату заяви, в яких мас-медіа вона була, тобто, якщо можна Вона на ЗІКу була, керівник вашого штабу об'єднаної опозиції, здається, Курляк, я прізвище не пам'ятаю. Тобто посилання немає. Добре, і ще одне питання. Тобто жодних протиріч немає. Ми чітко відслідкували, хто куди буде висувати. Кандидатури від об'єднаної опозиції по 118 округу немає. Ну, ви тільки що не назвали посилання на ЗМІ навіть. Тобто... Я вам назвав ЗІК. На ЗІКу був вчора. І на автора цієї заяви. Тобто... Голова виборчого штабу по Львівській області. Якого виборчого штабу? Ну, від БЮТу. За Батьківщину. Добре, наступне питання – це, що про вас знає виборець в Личаківському окрузі, окрім відео в Ютубі з Тернополі, здається, знято, якщо я не помиляюсь? Ні, це в Києві знято. По-перше, я хотів би по цьому відео, я знаю, тобто я зрозумів, про що йдеться. Ну, це свідчить, скажімо так, лише про мою стабільність, наявність цього відео, бо за рік до цього мене було в під'їзді просто забито бітами, була спроба фізичного тиску прямого. Розумієте? Я місяць лежав в лікарні, коли двоє невідомих просто спробували мене на виході з ліфту, скажімо, приламати мені ноги. Нема проблем, я не злякався.
Хлопці зрозуміли, що я не злякаюся, я піду далі. Більше того, за весь момент мого перебування, тобто моєї активної політичної діяльності, було ще два замахи на мене зроблено. Тобто мені влаштовували так звану коробочку, коли мене заганяли під камази. Було два напади на мою дружину, які були, били головою об стіну зі словами «Сука Бандеровська, передай привіт мужу». Вона двічі лежала в лікарні. Ще один момент, чому, тобто ще один момент, коли виникли протиріччя відповідно з керівництвом «Свободи», коли я прохав вивезти мою сім'ю на Галичину, бо йде тиск. На жаль, мені відмовили зі словами «Твоя родина, ти вирішуй питання». Тому наявність цього відео, ви знаєте, воно свідчить лише про те, що в мене є певна позиція. Чітка, жорстка і я прогнозована людина. Я відповів на ваше запитання. Відповідно, що до Личаківського, тому я і приїхав, щоб донести той момент, я повторюся, що є націоналістичні об'єднання на Луганщині, які займаються конкретикою, а не гаслами, не декларуванням. Я особисто проживаю в Личаківському районі, звуть мене Василь. Чому мені має бути цікаво, які об'єднання і що твориться у Луганській області, якщо мені цікаво, що зроблено тут? Тобто, яка мотивація ваша пояснювати Василь, людям, що Україна твориться? Україна від Сяну до Дону, вона не тільки звичайно, моментом Личаківського району. Ми говоримо про мажоритарну складову. Розумієте, я не приїхав фарбувати якісь під'їзди, дарувати гречку і якісь моменти. Я приїхав показати... Гречку у Львові ніхто не бере, до вашого відео. Ну, це момент, я вам просто кажу, що якщо б брали, це взагалі прямий підкуп був би виборці, вибачте. Я приїхав за ідеологічними... Я приїхав... як представник певної ідеології, яка представлена не тільки по Луганській області. У нас є представництво в 12 областях. Вибачте, ну, я маю таке саме право балотуватися у Львівській області як громадянин України. Дозвольте, я тоді, можливо, втручуся, бо все-таки час нашої прес-конференції обмежений, і, мабуть, я би краще пояснив причину присутності Дмитра саме у нас на Галичині. Бачите, все-таки от Дмитро сказав про ті політичні тиски, які чинилися на нього впродовж останніх років, та як наші організації є дотичні, співпрацюємо. Наша організація, яку представляю я і очолюю поклик нації, теж на сьогоднішній день володіє зараз фактично 16 осередками по Україні. Зараз ми говоримо про якесь об'єднання, але йде мова не про це. Отже, той політичний тиск, який чинився на Дмитра, а спілкуємося ми тривалий час з ним. Дійсно, розумієте, людина фактично приїхала сюди, просячи якогось політичного порятунку. І з другого боку, якщо зараз так модно говорити про різні військові стратегії, Сюньцзи, говорити про політичну стратегію і мемуари Наполеона чи інших видатних полководців, які зараз засовують у політиці, чи не вигідніше зараз відступити на цей берег Дніпра, щоб згуртуватися і потім спільними зусиллями дати відсіч нашим ворогам. Адже і так зрозуміло, що Східна Україна, вибори на Східному березі, фактично сьогодні майже програні. І не візьме там багато голосів ні КОТ, ні інша опозиція. Зараз бачите навіть, в чому все-таки при якій ситуації ми маємо дві опозиції. Дмитро сказав про КОТ. Ну, скажімо, це, мабуть, є одна з наших таких суперечностей. Ми його вважаємо зовсім недоречним. Я абсолютно не бачу в нього нічого українського. Ну, далі я Дмитра перебив. Можливо, він далі хоче продовжувати. Я просто хотів би зауважити. Я приїхав не ховатися. Тобто, ви знаєте, ну, коли виступає, наприклад, пан Горобій, каже, що якщо ви мене не виберете депутатом, то мене посадять. Я не ховаюся не за чиїми спинами. У 2010 році, коли був такий тиск, було порушено дві кримінальні справи проти мене. Саме один, тобто почалися напади, і фізичний тиск, напади на мою дружину, напади на мене почалися. Був момент, коли я попросив політичного притулку, щоб знизити той момент тиску, тобто щоб мене не знищили фізично, але я не виїхав. Розумієте? І я приїхав не ховатися у Львові, і я у Львів не збираюся приїжджати. Я приїхав за моральною підтримкою, показати, що я приїхав свій до свого по своє. Я приїхав показати, пояснити
і отримати моральну підтримку на подальшу боротьбу. Ну, саме в цьому якраз ми бачимо і доречність, що все-таки, розумієте, побувавши на Сході, я зробив дійсно велику різницю між тим націоналізмом, який декларується зараз у нас на Галичині чи на Західній Україні, і тим, що відбувається на Сході. Дійсно, там зараз де сильна ворожнеча, велика відкрита війна, велике стравлювання правих сил із партії регіонів, комуністами. Звичайно, що це все робиться за кошти північного сусіда, але ми звикли тут до політичних баталій яких? За столом, на прес-конференціях. Там ці баталії відбуваються дійсно рукопашно. І, можливо, це зараз, як можна говорити про ту демократію, яку дотепер якось не навчився її сприймати, бо, мабуть, я її не бачив у нас. Але, ви знаєте, там її немає. Там її, мабуть, ще років 20 не буде, якщо не дати шанс, можливо, за рахунок наших областей. Дійсно, тим нормальним хлопцям зі Сходу попасти до Верховної Ради. Чи вдасться це Дмитрові, чи не вдасться, звичайно, що це покаже час. Чи вдасться це нам на Івано-Франківщині, знову ж таки, наша організація так само представляє своїх висуванців і по Львівщині, і по Тернопільщині, і по Одещині. Ну, думаю, що всі ми відслідковуємо фактично щодня новини загального українського рівня. Ми бачимо, що відбувається в державі в цілому. Ну, ми дійсно не ховаємося ні за чиї спини. Ми йдемо відкрито. Ми йдемо з тими можливостями, з тими ресурсами, які у нас є. Ми не маємо цих великих капіталів, які ми сьогодні можемо побачити у більшості висуванців, чи не по всіх округах України в цілому, як східної, так і західної. У нас по Франківщині, фактично, тільки хоча б по місту Івано-Франківську. З три кандидати це є дійсно дуже забезпечені люди, і думаю, що до них було б вмісне слово олігарх. Чого вартий, наприклад, тільки директор Буковелю? Чого вартий, наприклад, другий термін мера Віктор Анушкевичус? Чого вартий голова обласної ради Олександр Сич? Це люди є забезпечені. Але проти них все рівно знаходяться якісь кандидатури, які готові теж заявити. Ми спробуємо. Розумієте? І фактично, в чому все-таки найбільша дилема, мабуть, зараз нашого виборця Галицького? Що наш галицький виборець вже запутався у тих націоналізмах, скільки їх існує. А їх так багато нас зараз розвелося. Ви подивіться, що відбувається на Львівщині, що відбувається по Галичині. От поруч від Львова, вже на Івано-Франківщині, є бурштин Рогатини. Я думаю, що багато хто з вас читав про діючого мера Бурштина, який, скажімо так, прийшов до влади за рахунок партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», але в своїх меркантильних інтересах зараз він дав добро на знесіння парку Шевченка. Хоча б одне прізвище, одна назва цього парку мала б його зупинити. Але чому? Кошти вирішують все. Краще на місці парку збудувати рекреаційні зони, якийсь речовий ринок, краще збудувати там одну-другу дачку, будиночок. Звичайно, подібне щось відбувається у Львові. Парк знесіння, скажіть, будь ласка. Це не є великий біль зараз у мешканців Львова? Так, Львів – зелене місто. Одним парком більше, одним менше. Але чому сьогодні націоналізм перетворився саме в якісь такі матеріальні, скажімо, стосунки? Ви подивіться, поляки відмовилися від слова націоналізму. В них зараз це все народовець, народовець. Чому? Тому що завдяки багатьом політичним силам сьогодні націоналізм є скомпрометований. І, мабуть, сьогодні доречніше кожному українцю, який себе поважає, просто навіть замінити це слово українець, справжній українець. Ну, пане Тарас, думаю, що... мене до вас питання так. Ще, будь ласка. Ви говорите зараз про стратегію, про те, що наші виборці втомилися від різних видів націоналізму, і, в принципі, в теорії націоналізму більшість із них, ну, пересічні люди, які не розуміються. Не розуміють. Стратегічно абсолютно. Не було б, не знаю, ви вважаєте виправданим людина, яка, пан Дмитро, який, скажімо так, незнайомий нашим виборцям львівським, який тут, в принципі, нічого конкретного не робив, але приходить сюди просто зі своєю ідеологією. І пан Михальчишин, який тут уже тривалий період працює. Це стратегічно правильно? Ви вважаєте, що от ідеологія, знову кажучи про те, що ми зараз втомилися ідеології, може, не знаю. От, бачите, якраз відповідь вже, вибачте, що перевав ваше запитання, але я його зрозумів. Відповідь сама автоматично напрошується і вилітає з вуст, тому що
Ну, хто йде зараз по трьох львівських мажоритарних округах? Місто Львова, фактично. Два округи віддані Всеукраїнському об'єднанню «Свобода», про яке ми могли би, напевно, говорити з вами годинами, тому що всі ми є вихідці цієї партії. Я в свій час, фактично 4 роки, пробув заступником голови обласної організації ВО «Свобода» Івано-Франківської області, кілька разів був виконуючим обов'язки голови обласної організації «Свобода». Але в міру своїх політичних поглядів зрозумів, що ця партія не є тою, що себе декларує. Що вона себе декларує? Що стосується Михальчишина, наприклад, ну чи не вважаєте ви, що своїми вчинками, своїми заявами перед ЗМІ він якраз є от одним із тих представників того, як зараз дуже модно говорити, українського націоналізму, українського сучасного націоналізму, який компрометує як Україну в цілому, так і саме політичну течію, яка називається націоналізмом. То саме, мабуть, можна сказати про пані Ірину Фаріон. Я її дуже добре поважаю як філолога, але я не поважаю її вихідки, коли вона чи на передачах у Шустера, чи коли вона веде за собою по дитячих садочках Львівщини журналістів з різними дурними розповідями і лізами, і так далі, дифтонгами, різними словами, виступає. Розумієте, це фактично створює якийсь такий ганебний і дурнуватий ореол навколо всього українського і саме українського націоналізму. Розумієте, фактично, дійсно, дивіться, ми 20 років незалежні. Але дотепер залишаються на Сході ті люди, які дотепер думають, що ми їздимо тут на танках, і за кожне російське слово ми б'ємо по чолі бітами, ми вбиваємо, ми ріжемо. Але насправді що відбувається? У Львові зараз можна почути більше російської мови, ніж будь-де на Західній Україні. Ви подивіться. Далі. Так само ж, для кого зараз продані наші Карпати? Це є російські туристи. Це є туристи зі Сходу, забезпечені Сходу України. Вони сюди приїжджають. Так, вони знають, що націоналізм – це казка, це міф, створений декількома партіями тут. Тому що насправді з ними можна домовитися. Ну, хто продав землю під Буковель? Хто продає зараз землю коло Трускавця і далі? Зараз все таки, що Львівщина теж починає робитися просто стратегічно туристичним районом. Хто продав хлібний комбінат? Хто продав Івано-Франківську підприємство по видобутку кам'яної солі? Саме росіянам. Я вибачаюсь, більшість в радах саме націоналістичних, але чомусь за два роки присутності начебто націоналістичної сили присутність російського капіталу, великого російського капіталу, збільшилася в рази. Ну, ви мені поясніть, будь ласка, це протиріччя. Другий момент, я вибачаю, чому пан Михальчишин. Дійсно, от, мій друг Тарас сказав дуже слушні речі. Пан Михальчишин дискредитує саму ідею українського націоналізму. Розумієте, на Сході не сприймають. Після заяв, я вибачаюсь, ми будемо форсувати Дніпро і викинемо банду, і за якої немає ніяких конкретних дій, до нас відносяться відповідно. Дуже важко, мені треба донести до львів'ян, що за цими дурнуватими заявами ще стоять і жертвами їх виступають українці Сходу, які потерпають від цих заяв. Від цих заяв жодної користі немає. Я більше того скажу, Львівська обласна рада, єдина обласна рада на Україні, де депутат отримує 10 тисяч гривень щомісяця. 55 свободівських депутатів. Щомісяця виводяться 550 тисяч гривень з бюджету Львівщини. Ну як неправда? Пане, друже, це неправда. Це є правда, пане. Відповідаючи на мій закид, коли ми просили на українські церкви гроші, вони сказали, ці гроші йдуть суто на львівську громаду. От, будь ласка, прозвітуйте, коли 12 мільйонів пішло на львівську громаду. Це є правда? Друже, прошу. Це вже не перша неправда, яка тут прозвучала, тому я змушений пояснити. Будь ласка. 10 тисяч на депутата Львівської обласної ради видається спеціально для конкретної авторизованої допомоги мешканцям Львівської області. Це є прийнято, це є закон, і інакше цього змінити не можна. Тому, так ми про це і говоримо. Ви сказали, друже мій, що львівські депутати отримають 10 тисяч. Вони дістають право 10 тисяч розподілити між мешканцями, які потребують.
всього нашого. Так ми і про... Так. Нема проблем. Можна ні. Я прошу. Так ви самі підтверджуєте факт отримання грошей. Єдине, що ми просимо, прозвітуйте про 12 мільйонів, які пішли на громаду Львова. За ці гроші я приїхав, от мені дали довідку, можна побудувати 3 дитячі садочки. Де вони? Їх немає. Де гроші? Прошу. Питання ще... Власне, про ці гроші, що ви говорите, це є передбачені кошти в бюджеті для одноразової матеріальної допомоги. Коли людина приходить, пише заяву, каже, мені потрібно на то, депутати цих грошей не отримують. Так? Власне, і питання в чому полягає. Ви от говорите, що на Сході вам не погодила опозиція єдиного кандидата, ви приїхали до Львова. Я щось не розумію. Ви є погоджена кандидатура з опозицією, бо наскільки я розумію, Михальчишин погоджена кандидатура. А ви з якою опозицією погоджені? У нас люди перед виборами сприймають так. Є опозиція і є представник влади. То ви від опозиції чи від влади? Чи я самовисуванець, я так. Ще раз поясню. Я не від опозиції, не від влади. Я активно протистою тій діючій владі на теренах Луганська. В Луганській області опозиція представлена саме, от, я вибачаюсь, партією влади. Тому вони не те, що вони не погодилися. Вони створили умови відповідні, що ми не змогли висунутися по списках об'єднаної опозиції. А тепер одне запитання. Прошу. Журналісти запитання. Ні, будь ласка, пане, прошу. Я прошу, не зрозумів. Так ви націоналісти чи ні? Так. Я зрозумів, що націоналіст вже не доїв. Я правильно мислю? Ні, мовлю. Неправильно ви зовсім мислите, тому що все-таки націоналізм – це ж є ідеологія. Це є форма політичного існування, форма політичного мислення. Ні, прошу. Але коли його компрометують, розумієте, це, звичайно, є прикро. І коли, розумієте, в історії дуже багато прикладів, коли добрий початок скомпрометований злими діями. Так само тут зараз, напевно, прийдеться дуже багато і довго працювати, і чекати багато років, щоб все-таки ми змогли дійсно по-справжньому за останні 20 років скомпрометований словоцизм відчистити. Абсолютно, скажімо, я такого не говорив. Я є українець і, будь ласка, націоналіст. Просто я не є такий націоналіст, як оті люди, про яких ми говорили. Розумієте, знову ж таки, якщо ви говорите про корупцію, зараз у верхніх ешелонах нашої, скажімо, місцевої влади депутатів. Бо знаєте, зараз з'явився такий термін. Є провладна партія. І є привладна партія у нас на Галичині, яка при владі. Ви розумієте, про кого ми говоримо? Дивіться, 2010 рік, наприклад, пригадаємо. Такий скандал, який майже розлетівся по всіх українських центральних ЗМІ, про те, що одна з львівських будівельних фірм руйнує стародавню монастирську стіну, руйнує дитячий майданчик, бо там починається будівництво багатоповерхівки. Ну скажіть, будь ласка, чому... Навіть той самий ж зараз відомий журналіст, який говорить сюди правду, колишній речник Міністерства внутрішніх справ Костянтин Стогній в своїй передачі, не називає прізвище тієї людини, ту фірму і хто за тією фірмою стоїть. А це всього-навсього наш земляк з Івано-Франківщини, з Яремчанщини, Василь Павлюк. Ким він зараз є? В Львівській міській раді. Назвіть його посаду. Ну скажіть, будь ласка, то що це є? То це є націоналізм. Таких прикладів ми можемо наводити багато. Оце є відповідь на то питання, наприклад, чому ми вийшли в різний час із свободи. От зараз є співзасновник зі мною організації «Покладнації», кажу, яка фактично набирає масштабний ріст по Україні, Ярослав Багай, з яким ми фактично спільно починали розвивати цю організацію. Він прийшов в свободу, вірніше не в свободу, а СНПУ набагато раніше. Я думаю, що він як місцевий, як львів'янин, може більше вам сказати, краще, ніж Дмитро Снігирьов, ніж Тарас Бодар з Івано-Франківська, ніж пан Сергій Києва. Можливо, Слава, пане Тарас, можна питання? Ще до вас останнє питання? От щодо того, ви розказуєте про бурштин, там про те, так, як продаються заводи, неправильно і так далі. Питання по вашому кандидату, пану Віктору Анушкевичу, який є зараз мером Івано-Франківська. Так. Скажіть, будь ласка, ви давно були в місті? Івано-Франківську.
А чому? Я ще тільки що звідти приїхав. Окей, так. Дороги, я думаю, мені не потрібно розказувати, які там є. Як відбувається архітектурне планування міста? Там будинки, багатоповерхівки виростають взагалі незрозуміло як, і історична частина міста фактично, ну, я б сказала, що зруйнована. Там залишилось буквально шматочок вулиці. Це питання, знову ж таки, в тему, бо воно фактично ідентичне. До речі, я є кандидат по місту Івано-Франківську, по 53-му округу. Віктор Анушкевич ще до сьогоднішнього дня невідомо, чи він зареєструвався? Чи зареєструвався. Але він буде моїм опонентом. Він є моїм опонентом останні, скажімо, років 4. Раніше я цю людину сприймав якось більш позитивно. Я побачив, що він нічим не відрізняється від свого мера-попередника, який теж відбув дві каденції в цьому кріслі. Але фактично ви забули одну річ, що Івано-Франківську міськрада складається з 60 депутатів. 34 з них є свободівці. 34-го вони взяли прибиральницю, в списки включили, тому що просто не було ну кого посунути. Вони раптом взяли набагато більше місць, ніж планували. І фактично керує міською радою фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і, звичайно, що Віктор Анушкевич. Коли ділили крісла в Івано-Франківському міськвиконкомі, мер зробив дуже мудро. Він сказав, я не хочу цієї відповідальності, давайте ділимо пополам. Бо «Свобода» хотіла віддати йому більшість крісел в міській раді. А ви розумієте, що фактично в міськвиконкомі, раніше, що фактично поміж сесіями багато питань приймає саме міськвиконком. І знову ж таки, зараз, наприклад, от візьмемо такий варіант прибуткового бізнесу, це як літні майданчики. Ну, літо, спека, торгівля пивом, якимись сухариками, чіпсами, соками. У нас от минулого року я був подав запит в торгівельну палату і взагалі з'ясувати, скільки в нас є майданчиків, кому вони належать. Відповідь з управління торгівлі – 65 майданчиків. Розбираємо прізвища. 45 з них так чи інакше належать або родичам, або такі депутатам від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А чого я подав цей запит? Тому що років 4 тому і 3 роки тому в мене була думка просто відкрити в центрі Івано-Франківська невеличкий дерев'яний в гуцульському стилі кіоск по розповсюдженню української літератури. От на сьогоднішній день наша організація, крім, скажімо, політичних баталій, займається тим, що ми видаємо чи не, скажімо, добру частину Західної України, це зараз ми накриваємо до 5 областей, у таку газету «Дзвони нації». Ну, невеликий тираж, об'ємом коштів теж ми не можемо таким великим розпоряджатися, що маємо якийсь доступ, але що зробимо? Паралельно якісь культурні акції, от зараз, до речі, хотілося б вас запросити, ми робимо уже регіональний кінофестиваль, це така маленька пробна афіша, до Дня Незалежності. Це четвертий раз, бо кожного року у нас така стала якраз добра традиція, проводити кінофестиваль українського кіно. Ну, зараз голодувати під українським домом промову, це просто, знаєте, махати червоними шматами перед боком і нічого не добитися. Ми робимо з вільним входом для Дня Незалежності в Палаці Потоцьких 25-26 числа о 2 годині для всіх показ сучасних українських стрічок, в тому числі тих, які знімалися за кошти і допомоги нашої організації. Ну, можливо, все-таки б хтось сказав, що з людей... Я вибачаюсь, я все-таки повернуся до запитання журналіста. Ви вважаєте Королєвського представником опозиції? Не вважаєте. А як ви можете вважати керівника штабу людину Королєвську? Я відповів на ваше запитання, що опозиція в Луганську – це штучна. Тому погодження чи не погодження, щоб не було спекуляцій, панове журналісти, я дуже прошу. Я ще раз підкреслю, керівником штабу об'єднаної опозиції по Луганській області є людина Королєвської. Ну погодьтеся, це повний нонсенс, коли Королєвську виключають з лав опозиції, а її людина очолює обласну організацію. Відповідно, що обласна організація повністю підпорядкована пані Наталі. Ви згодні зі мною? Тому блокування моєї кандидатури як такої опозиції, я її взагалі не розглядаю як опозицію, її по Луганську навіть ніхто не розглядає як опозицію. Розумієте, навіть мешканці Луганська, журналісти не розглядають. Тобто це штучна опозиція, створена, аби вона була. Тобто є назва. Тому, відповідно, це плюс мені, що пані Наталя не затвердила мою кандидатуру. Не дай Боже, якщо б Королєвська дала згоду свою, що Дмитро Снігирьов буде йти по 104-му округу,
От тоді, я вибачаюсь, я б довго відмивався від того бруду, і це навіть ще був би більший бруд, ніж отий, що ви про те відео згадували. То було б просто плювок мені і хрест на моїй політичній кар'єрі. Я відповів на ваше запитання. Пане Дмитре, прошу, мене ще до вас останнє питання. А ви не розглядали якісь, можливо, політичні об'єднання попередньо з партією, радикальною партією Ляшка? Оскільки ми бачимо досить багато спільностей, ну, тобто є позиціонування як третя сила, натиск і напрямок на пряму дію, от, гасла щодо несправжності опозиції. Ні, ну, я вибачаюся, можливо... я вам відповім таким запитанням, що не тільки націоналізм з плямо, але і радикалізм. От коли зараз кажуть радикал, мене, я коли давав прес-конференцію в Луганську, я казав, ми ради націоналісти. Потім думаю, та ні, хлопці, розумієте, ну це закиди, це такий момент. Ні, я не про закиди, я говорю просто банально про політичну тактику і стратегію. Тобто, політична тактика і стратегія полягає в тому, що зараз в Україні 12 обласних організацій вийшли Всеукраїнського об'єднання свободи, і ми виходимо, ми єдино відмовилися від формату політичної партії, ми створюємо, Тарасе, нову ми не створюємо, вона є націоналістична сила, яка стоїть на засадах націоналізму. І ми сюди, я вибачаюсь, я переб'ю, щоб ми не поверталися до пана Михальчишина. Ми приїхали воювати не з паном Михальчишиним, а все-таки подати тоє бачення, своє бачення націоналізму, яке, ну, ми маємо на це право, вибачте. У нас є своє бачення націоналізму, яке... Тобто трошки відрізняється від пана Михальчишина. І, до речі, саме бачення пана Михальчишина, націоналізму пана Михальчишина, викликає не тільки у нас запитання, але запитання у всіх націоналістичних об'єднань і організацій, які тут представлені у вас на Галичині, до речі. І в цьому ми знайшли розуміння моменту, що заяви пана Михальчишина дискредитують сам націоналістичний рух. Але я ще раз підкреслю, наше завдання – донести своє бачення і ту історичну правду про український рух на Донбасі, на, відповідно, Луганську. Ні, насправді дивно. Я вам задав питання стосовно це суто політичної, тактичної якоїсь стратегії, ви мені відповіли, що Михальчишин поганий. Тобто я не питав про Михальчишин. Ми вам відповіли, ви або не хочете слухати, я вам відповів, що ми приїхали не воювати з Михальчишиним. Тобто ми представляємо націоналістичну силу. Прошу. Все? Дякую всім за запитання. Пане, будь ласка, можете задавати. Мікрофони вимкнені. Прекрасно контактуємо. До речі, ми